Вітаю вас на каналі «Світ казок». Чарівний подарунок Мікі. Був сонячний ранок напередодні Різдва. Одяг Мікі був не дуже теплим. Його ялинка була не надто розкішною, а його кишені були порожніми, як шкарпетки, розвішані біля камінів в очікуванні подарунків. Але Мікі весело грав на губній гармоніці, крокуючи разом зі своїм собакою Плуто засніженими вулицями міста. Раптом Плуто зупинився навпроти однієї з вітрин і загавкав. Мікі спинився. У вітрині вони побачили неймовірно гарне коштовне намисто. Воно яскраво мерехтіло на зимовому сонці. Плуто радісно замахав хвостом. «Точно, Плуто!» – мовив Мікі. «Це прекрасний дарунок для Міні!» Мікі перевірив свої кишені. «Що ж, у мене замало грошей наразі», – підсумував він. «Але ж ми сьогодні заробимо чимало чайових, чи не так?» Плуто поглянув на друга з сумнівом. «Занесімо ялинку до Міні. Намисто купимо після роботи». Тим часом Міні стурбовано вивчала пачку рахунків, що прийшли поштою. «Ох, Фігаро!» – зітхнула вона. «Як же я куплю подарунок для Мікі?» Кіт Фігаро сумовито замуркотів у відповідь. Раптом Міні почула музику з надвору. Вона впізнала губну гармоніку Мікі. Міні швидко сховала рахунки до шухляди, щоб Мікі їх не побачив. Міні підбігла до вхідних дверей. На порозі стояв Мікі, тримаючи ялинку та виграючи на гармоніці. Міні з посмішкою поглянула на нього. «Ох, Мікі, коли ти граєш, моє серце співає!» Мікі увійшов до будинку і поставив ялинку. Він дістав з кишені шматинку і турботливо загорнув у неї гармоніку. «Такий інструмент заслуговує особливого футляру», – мовила Мінні. «Ох так, колись, можливо», – відповів, зітхнувши Мікі. «Не підкажеш, котра година, Мінні?» – раптом спитав Мікі. Мінні витягла з кишені мотузочку, до якої був прив'язаний пригарний старовинний годинник. «Моя цінна спадщина», – зазначила Мінні. «Уявляю, як гарно він би виглядав на коштовному ланцюжку на твоїй шиї», – мовив Мікі, допомагаючи їй одягти прикрасу. «Можливо, колись», – промовила Мінні і глянула на час. «Ой, я спізнююсь на роботу!» Мінні схопила свої речі і вибігла на вулицю. Мікі відчинив перед нею хвіртку. «Санчата до ваших послуг, пані!» З удаваною урочистістю проголосив він. Плуто з Мікі підвезли Мінні до крамниці, в якій вона тяжко працювала. Помахавши рукою, Мінні подріботіла до дверей. «До вечора!» – гукнула вона на прощання. Мікі та Плуто працювали на різдвяному ярмарку, власником якого був лютий Піт. Затримавшись із Мінні, вони спізнилися. «З прийдешнім вас святом, пане лютий Піт!» – примирливо мовив Мікі. «Свято настане, коли ви продасте всі ялинки!» – гримнув розлючений Піт. День видався кращим, ніж Мікі сподівався. Зрештою, це ж був переддень Різдва. Усі дякували Мікі за допомогу щедрими чайовими. «Оце так!» – оголосив Мікі. «Схоже, ми заробимо достатньо для того, щоб придбати намисто для Мінні». Тим часом Піт вмовляв не надто заможну родину придбати другу ялинку. «Це саме те, що вам треба», – примовляв Піт. «Ушатне дерево 5 метрів заввишки». «Але це трохи занадто», – сказала мама, поглянувши на цінник. «Але ж ви не хочете, щоб ваші дітлахи лишилися без ялинки», – не вгавав Піт. Мікі підслухав розмову. Він і не здогадувався про те, що на думці у лютого Піта. «А як щодо цієї ялинки?» – спитав він, пропонуючи маленьку охайну ялинку.
Думаю, це якраз те, що вам треба». «Яка гарна!» – вигукнули діти. «Ми візьмемо її, красно дякуємо», – сказав тато. «Веселого Різдва!» – посміхнувся Мікі. «Я майже вмовив їх купити дорогу ялинку», – заволав Піт. «Різницю в ціні я вирахую з твоїх чайових». Не встиг Мікі отямитись, як Піт забрав увесь його заробіток. «Тепер забирайся!» – Піт виштовхав Мікі та Плуто з ярмарку. «Тебе звільнено!» Лютий Піт вдоволено засміявся. Він вирішив, що ошукав Мікі. Але у кишеню з грошима випадково впала його сигара. Замить усе навколо запалало. Зайнялися дерева на ярмарку. Поки приїхали пожежники, уся власність лютого Піта згоріла. Довгий робочий день Мінні у відділі подарунків підходив до кінця. Раптом задзвонив телефон. Подруга Мінні сказала, що їхній начальник, містер Мортімер, хоче бачити їх у себе. «Він виплатить мені різдвяну винагороду!» – радісно сказала Мінні. «І я куплю для Мікі щось особливе!» «На знак вдячності за роботу я хочу вручити тобі цей фруктовий пиріг», – урочисто промовив містер Мортімер. Мінні посміхнулася, намагаючись приховати розчарування. «О, пиріг?» Мінні була засмучена. Вона не мала грошей і не знала, за що придбати подарунок для Мікі. Мікі ж не мав ні грошей, ні роботи. Як же придбати подарунок для Мінні? Він присів на лавочку в парку і заграв на гармоніці. Можливо, музика допоможе знайти рішення. Мелодію почули пожежники, які все ще гасили вогонь на ярмарку. Вони приїхали на виклик зі щорічного благодійного концерту на користь сиротинця. Раптом музика Мікі стала у нагоді. Пожежники попросили Мікі виступити на концерті, поки вони зайняті на згарищі, і той з задоволенням погодився. Повернувшись на сцену, пожежники побачили, що Мікі врятував концерт. На знак вдячності за виступ слухачі пожертвували сиротинцю багато корисних речей. У діток цього року буде чудове Різдво. «Твоя гармоніка просто безцінна», – сказав Мікі, один із пожежників. «Так», – погодився Мікі, – «вона для мене дорожча за золото». Сказавши це, Мікі засяяв. «Дорожча за золото! Прекрасна ідея!» Позичивши у пожежників сноуборд, Мікі з Плуто помчали вулицями міста. Вони прибули до крамниці за мить до закриття. Мікі вмовив власника обміняти намисто на гармоніку, і той погодився. Зрештою, сьогодні ж Різдво. Після різдвяної вечері настав час вручати подарунки. Мікі і Мінні були дуже схвильовані. «Веселого Різдва!» – сказали вони одночасно, а тоді обмінялися подарунками. Мінні розпакувала згорток. «Ой, Мікі!» – прошепотіла. «Ланцюжок до годинника! Він чудовий!» Настала черга Мікі. «О, футляр для гармоніки! Але Мінні... Я продав свою гармоніку, щоб купити ланцюжок для твого годинника». «Ох, Мікі», – зітхнула Мінні, – «а я продала годинника, щоб придбати футляр для твоєї гармоніки». Вони подивилися одне на одного і раптом розсміялися. «Мінні, твій сміх для мене найкраща музика», – сказав Мікі. Мінні поглянула на нього з вдячністю і спитала: «Мікі, як щодо шматочка фруктового пирога?» Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!